Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим. Як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Майже 27 тисяч нових інфікованих за добу в Україні – черговий антирекорд за кількістю захворілих на коронавірус. З них практично 2 тисячі – діти. Ушпиталили понад 5400 українців. 94% – не вакциновані. Найбільше заражених в Одеській, Львівській, Харківській областях, столиці та на Дніпропетровщині. Наш регіон – лідер за темпами розповсюдження недуги. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, захворілі 2164 людини. Подолали корону втричі менше. Негативну динаміку продовжують фіксувати у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Новомосковську, Кам'янському, Марганці та Жовтих Водах. На сьогодні 92,4% пацієнтів, які взагалі знаходяться в стаціонарі, то вони не щеплені жодною дозою. Жодною. Серед пацієнтів, які перебувають в відділеннях реанімації, що зараз у нас робиться на апаратах ШВЛ, скільки в нас людей на апаратах ШВЛ, то 25-30 осіб постійно перебувають на апаратах ШВЛ. Сьогодні на ранок було 26 з ковідом, а всього 34 ще й з підозрою. Тобто всі люди, які знаходяться у край важкому стані, в реанімаціях там по 600-700 осіб, то вони одиниці мають одне чи два щеплення. Міністерство охорони здоров'я затвердило перелік протипоказань для ковід-вакцинації. Загалом визначили 16 пунктів. Зокрема, людям з тромбозами протипоказана вакцина AstraZeneca, при міокардиті не можна використовувати Pfizer і Moderna. А для тих, у кого імунодефіцит, рекомендується вакцинація з застереженнями. Про це повідомив очільник Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Довідки про протипоказання сімейні лікарі почнуть надавати на початку листопада. За оцінками МОЗ, число тих, кого не можна імунізувати, не перевищує 1%. Тим часом в Україні вирішили випробувати ще дві вакцини проти корони. Їх спільно розробили французька та британська компанії. Їх планують тестувати в медцентрах Києва та Вінниці. Тепер не за власним бажанням. МОЗ прибрало слово «добровільна» з дорожньої карти щеплення. Абзац, де було зазначено, що імунізація від коронавірусу в Україні буде добровільною для всіх груп населення та професій, видалили з документа. Наказ без цієї фрази опублікували на сайті відомства. Крім того, видалили частину тексту про те, що зараз точно невідомо, чи зменшує ковід-вакцинація ризики передачі інфекцій між тими, хто щеплений, та тими, хто не вакцинований. У документі йдеться. Ефективність вакцин від корони, які зараз проходять клінічні випробування, вимірюється здатністю запобігти ушпиталенню, тяжкому перебігу хвороби або смерті. З початку вакцинальної кампанії в країні зробили майже 17 мільйонів щеплень. Дводозну вакцинацію мають понад 7 мільйонів українців. Гаряча ніч рятувальників. Повідомлення про займання на СТО по проспекту Нігаяна у Дніпрі надійшло до служби порятунку опівночі. Полум'я розповсюдилося будівлею за лічені хвилини. Його приборкували за 20 рятувальників. Вогонь згасили, але він вщент знищив дах станції, техобслуговування, пошкодив обладнання та інструменти. Загальна площа займання – 250 квадратів. На момент пожежі в ремонтних боксах автівок не було. Палало вночі в Чечелівському районі Дніпра. Там зайнялася кухня в помешканні на 11-му поверсі багатоповерхівки по вулиці Академіка Янгеля. Вогонь стрімко розповсюдився квартирою. Рятувальники, які приїхали на виклик, вивели з будинку людей з задимлених верхніх поверхів. Коли ДСНСники приборкали полум'я, знайшли тіла двох людей. Внаслідок пожежі знищено домашнє майно на площі 45 метрів квадратних. У супроводі рятувальників виведено 6 осіб на свіже повітря. Пожежа ліквідована у 4 годині 35 хвилин.
Комфортне та сучасне. У Кам'янському оновили одну з філій мережі ЦНАП і перетворила її на прозорий офіс. Прозорий офіс – це клієнтоорієнтована система надання адмінпослуг, яка базується на таких принципах, як єдиний простір, вічливість, стислі й чіткі терміни, комфортні умови для клієнтів, максимальна результативність. У ЦНАП Південного району осучаснили внутрішнє оздоблення та замінили техніку. Після ремонту отримати послуги містянам ще зручніше. Подробиці у наступному сюжеті. Нові меблі, техніка, модернізоване опалення, термомодернізовані стіни та стеля. Після ремонту ЦНАП Південного району у Кам'янському як нова копійка. Оновлювали його за зразком центрального офісу. Тепер у місті ще один центр надання адмінпослуг працює у форматі прозорого офісу. Створення взагалі ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, є забезпечення комфорту для громадян міста, для того, щоб вони прикладали менш зусиль і все могли зробити в одному місці, коли вони звертаються до нас у ЦНАП. Відкритість, комфортні умови для клієнтів та максимальна результативність – такі принципи роботи прозорого офісу. Щоденно до спеціалістів ЦНАП Південного району звертаються сотні кам'янчан. До фахівців завітало й подружжя Олена та Антон. Розповідають, послугами користуються не вперше. Цього разу прийшли зареєструвати місце проживання новонародженої доньки. Хорошо, достатньо, удобно. Довольно швидко все проходить. Помогли, пропустили на пару людей раніше, із-за того, що дитина розплакався. Послугами ЦНАП Південного району користуються понад 80 тисяч кам'янчан. В одному місці можна отримати весь спектр актуальних послуг – від адміністративних до соціальних. Найпопулярнішими сервісами з року в рік залишаються реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації. На сьогоднішній день через ЦНАП нашого міста надається 436 послуг. Ми будемо далі працювати над нашими питаннями. Це наші послуги, які надаються через ЦНАП. Ну, а зал, який ми оновили, його вже видно. І я думаю, що він більш яскравий став і привабливий для мешканців. Центр надання адміністративних послуг у Південному районі – один з трьох філій мережі ЦНАП у Кам'янському. У планах оновлення всіх філій. На черзі модернізація центру Дніпровського району. У Кам'янському в режимі прозорого вже функціонує головний офіс ЦНАПу, що на проспекті Стуса. Наразі на Дніпропетровщині 80 ЦНАПів, 63 головні офіси та 17 філій. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Нагорода найкращому. Міжнародний день дзюдо у місті відзначили героїв чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів, який відбувся у Португалії. На турнірі у Лісабоні у складі національної збірної вони завоювали одну золоту, одну срібну та 5 бронзових медалей. І таким чином допомогли українцям посісти друге місце в командному заліку серед 43 країн світу. Детальніше – далі в сюжеті. У фіналі вагової категорії до 100 кілограмів у Лісабоні зійшлися два дніпрянина – В'ячеслав Клишня та Олексій Овчаренко. Напружена сутичка тривала 7 хвилин, і обидва спортсмени залишили на татамі усі сили. У підсумку важка перемога у дніпровському дербі дісталася В'ячеславу. Дуже важкий турнір, дуже важкий. Одні з найтяжчих змагань, в яких я приймав участь. Всі сутички були дуже важкими для мене. Дві я закінчив достроково, і в фіналі було дуже важко боротися, тільки Шида вирішила питання, хто переможеться. Його опонент Олексій стверджує, трохи не фартило. Хочеться, звісно, золота, ну, нічого, це спорт. Не хватило, ну, везіння не хватило, мабуть. А так все хватило. Був готовий повністю, все отлично. А ось так впевнено розібрався з іспанцем у вазі до 90 кілограмів досвідчений Сергій Балабан. Цього разу чотириразовий чемпіон світу із Дніпра удостоївся в медалі бронзового ґатунку. Проте каже, на наступний світовий форум поїде за золотом. Посмотрел, в якій я зараз формі. Вот. То, що були предыдущі заслуги, 4 золотих медалі. Вот. Я сьогодні, так як і кожен старт, в принципі, починаю все з нуля готуватися. Вот. Анализировал, понимаю на 100%, беру на себя ответственность, понимаю, где были прорахунки. Вот, мы их устраним и будем двигаться вперед. Натомість так бурхливо радів бронзовому успіху Анатолій Шевчук.
Дніпрянин вперше вирушив на ветеранський чемпіонат світу і моментально піднявся на бронзову сходинку п'єдесталу. У поєдинку за третє місце у вазі до 81 кілограму наш земляк здолав триразового чемпіона світу самбо із Казахстану. Про таке навіть і не мріяв, зізнається Анатолій. Емоції переповняють. Якщо сказати, що це просто емоції, то це ніщо. Після того, коли за бронзу боролся і виграв, на п'єдестал став, це просто було стані ефорії. Хочу сказати, що мечти збиваються. Бронзові медалі з ветеранського світового турніру привезли додому Сергій Синілов, Андрій Чабан і Олександр Клешня. Такий вдалий виступ дзюдоїстів Дніпропетровщини не випадковий. Це результат послідовної і наполегливої роботи, відзначають у Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Я думаю, що тут сказується, я так вважаю, що системний підхід. І я думаю, от ці результати не тільки ветеранські, а й серед действующих спортсменов, когда два наших спортсмена стали призерами чемпионата мира среди юниоров, такого уже давно не было. Усіх призерів ветеранського чемпіонату світу вдома нагородили цінними призами і вручили премії. Попереду дзюдоїстів нові старти та нові перемоги. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І це була остання інформація на цю годину. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Залишайтесь відкритими. До зустрічі у наступному випуску новин.